Акція проти абортів. В Івано-Франківську відбудеться марш за життя у середині тижня. Це нагадування людям про моральні та сімейні цінності, пояснюють організатори акції. Це представники християнського руху «За життя». Стартуватиме хода від церкви Різдва Пресвятої Богородиці, що біля пологового будинку. Учасники маршу попрямують центральними вулицями міста до Вічевого майдану, де відбудеться всенародне віче. У нас, на жаль, зараз є ця практика узаконеного дітоубивства. Офіційна статистика говорить, що 40 мільйонів Україна вбила своїх ненароджених дітей. Вперше в 1920 році Ленін в більшовицькій Росії видав указ про убієння ненароджених дітей. Ще тоді не було такого слова навіть аборт. От. І після того, як ця практика почала поширюватися по всьому ж світі, і ми маємо цей наслідок комуністичної системи дотепер. Заборонити аборти на законодавчому рівні вимагають активісти. Відповідний закон діє в Польщі та в деяких інших державах. Підтримує таку ініціативу лікар-гінеколог Ольга Павлишин. Вона свідомо відмовилася робити аборти вже чверть століття тому. Якщо не сумління, то закон повинен зупинити й інших лікарів, переконана фахівець. Це допоможе уникнути сумної статистики. Зараз йде тенденція до зменшення кількості абортів. За радянських часів у нас в рік робилося 1 мільйон абортів. Починаючи з 95-го року до 2000-го року, це вже було 450 тисяч. Зараз з 2000-го і дотепер це вже є порядку 70-90 тисяч в рік абортів. Але це, знаєте, вершина айсберга. Це можна множити зразу на 3, тому що ми знаємо, що таке статистика. Позбувшись ще ненародженої дитини хоч раз у житті, жінка про це ніколи не забуде, запевняє лікар-гінеколог. Наслідки аборту можуть бути як психологічні, так і фізичні. А от найефективніша профілактика абортів – це природне планування родини. Ольга Цьома, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.